Я Циганок Максим Борисович, лікар-ортопед-травматолог. В 2014-2015 року брав участь у антитерористичній операції на сході України у складі першого добровольчого мобільного шпиталю. Олександр Міщанінов – професор, доктор медичних наук. У 1941 році головний лікар 9-ї лікарні Харкова, яка на той час була переобладнана під військовий шпиталь. Під час наступу нацистів залишився разом з пораненими. У окупації продовжував лікувати українських та російських солдатів, ризикуючи життям. Рятував їх від полону. Загалом в окупованому Харкові професор Міщанінов врятував від смерті 200 поранених радянських солдат та вилікував понад 2 тисячі. Мільйони українців повернулися пораненими та скаліченими з фронтів Другої світової. Ніколи знову.